Літаки від Британії будуть. Давайте розберемо деталі візиту українського президента до столиці Британії, міста Лондон, де він зустрівся з прем'єр-міністром Ріші Сунаком, королем Чарльзом та виступив в британському парламенті. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали! Сьогодні Володимир Зеленський прилетів до Лондона і одразу ввірвався в роботу. Він сказав, що особисто прилетів подякувати одним з наших найбільших стратегічних партнерів. Ну і зрозуміло, все розпочалося із зустрічі з прем'єр-міністром Ріші Сунаком, потім Зеленський, де обговорили технічні питання. Далі він поїхав до парламенту, де зробив уже жорсткий натяк, що ми очікуємо від Британії. Він поїхав туди для того, щоб подарувати шолом українських повітряно-морських сил. І цей шолом якраз як символ того, що ми отримуємо від Британії. Зрозуміло, що Україна полетіла за літаками. Саме літаки, які повинні працювати в координації з танками, мають стати вишенькою на торті в той час, коли ми будемо бомбити Росію, звільняти свої території та знищувати путінський режим. Чим прекрасна Британія для України? Чому вона така стратегічна? Тому що і Британія, і Україна, і Японія бачать Росію стратегічним ворогом. Саме ці країни разом з країнами Балтії, Польщі і частково Туреччиною бачать загрозу в путінському кремлівському режимі. Тому що вони постійно загрожують світовій безпеці і вони загрожують нормальному життєпроживанню цих країн. Для багатьох із них це стратегічний ворог, тому з ним борються разом. Для прикладу, Україна, Японія чи Україна і Британія. Ну і, власне, Зеленський подарив шолом спікеру парламенту Британії і сказав одну дуже важливу фразу, це важливо. Він сказав, що в Британії король – льотчик ВМС, а в Україні кожен льотчик ВМС – король. І мені здається, це прекрасно, тому що наші хлопці, які тримають українське небо, не НАТО його захищало, а українські хлопці на літаках дуже часто жертвували собою для того, щоб захищати українські міста і рятувати життя. Це не так, як було в Росії, коли льотчик сам катапультувався, а його літак врізався в цивільний будинок. В Україні все працює навпаки. Хлопці працюють так, щоб люди могли спати спокійно. І в цьому якраз таки наша сила. Власне, подаривши шолом, натякнув, за чим приїхали, він привітав Бориса Джонсона, його лідерство, його сміливість, хоробрість. Коли всі в нас не вірили, він був першим, хто приїхав до Києва. Він був першим, хто в нас повірив, хто почав нам допомагати. І коли німці казали, що нам залишилось 3 дні, якраз таки Борис Джонсон допомагав нам у Києві. І приїжджав туди не одного разу. У своєму виступі в парламенті Зеленський сказав, це було спеціально урочисте засідання, де зустрічали Україну, було купа поважних шанованих гостей, всі депутати сиділи, лорди. Зеленський сказав наступну річ, що Росія має програти. І цей програш змінить світ. Надзвичайно важливі слова, які хотіли почути в Британії і які Україна сьогодні втілює на полі бою. Одразу після цієї зустрічі Зеленський одразу перемістився до короля Чарльза. З Чарльзом вони провели якраз таки зустріч. Ну і зрозуміло, що це якраз таки коронна, чи не так, короніальна річ, коли якраз таки Україна почула про отримання літаків. Літаки для нас важливі, я вже про це згадував, що разом із танками вони повинні координуватися і разом зачищати російські війська і звільняти наші території. Дуже важливо, що сьогодні після зустрічі в Лондоні Зеленський відправиться до Парижу. Питання власним літаком чи поїздом, я думаю, нас точно не хвилює, але нас хвилює наступне. Там він зустрінеться з французьким президентом та Олафом Шольцем. До речі, це хейтерам, які писали в коментах. Сьогоднішній візит – це продовження візиту, який був в Сполучених Штатах. Оце золотий круг подяки нашим найбільшим стратегічним партнерам. Це і є, власне, те, що тоді перервалось через можливі теракти і атаки росіян ракетами по українських містах. Саме тому після зустрічі з Байденом Володимир Зеленський полетів на коротку зустріч в Польщу і звідти потягом погнав до Києва. Тому що тоді потрібно перервати цю зустріч. Зараз вона якраз таки реалізувалася. Тому, скажімо так, все стало на свої місця. Але Шольц і Макрон. Дві зустрічі після суперзустрічі в Лондоні нам треба переміщатися до Парижу. І дивіться, дуже важлива деталь. Тому що крім літаків, які нам дає Британія, крім зброї, політичної підтримки, дипломатичної підтримки, ми там отримуємо, зрозуміло, що суперстратегічне партнерство. Не такими сильними партнерами є Франція
та Німеччина дуже часто вони поглядають в сторону Москви. І от, власне, дивіться, їдемо в Париж, туди приїжджає Шольц. От зараз дуже важливий психологічний момент, річ, про яку точно не будуть говорити в пресі, але ми повинні звернути увагу. Їде Шольц. Шольц сьогодні виступив вранці з заявою, що йому не подобається гонка передачі зброї Україні. Типу, хто більше дасть? Він каже, що це погано. Ну, зрозуміло, в Україні думають зовсім по-іншому, але окей. Він каже, що це погано. Далі. Ми бачимо наступну. Він їде. Значить, він їде не давати зброю, бо він її давати не хоче і спеціально б не їхав. Якби він давав зброю, він сказав, прилітайте до Берліна. До чого я веду? Що в Парижі може відбутися певна розмова щодо пошуку мирної угоди чи мирних рішень. Ми були в Штатах, ми приїхали в Лондон, зараз їдемо в Париж, де будуть також німці. Тобто, може бути, що два сценарії. Один – пошук мирного рішення – але для України мир – це звільнення всіх територій і демонтаж путінської системи. Або наступне, всі ці країни західні розуміють наступ Путіна на Україну, і вони розуміють, наскільки це буде брутально, плюс не всі танки встигають доїхати, і вони обговорюють можливі сценарії якраз таки посилення України і атаки в Росію. Ну і, наприклад, також відтягування Путіна, щоб він не зробив цю атаку. Хоча в це відтягування ніхто не вірить, тому що Макрон по 2 години проводить з Путіним на телефоні, але ніякого результату це не дає. Дивіться, наступна річ, яка теж дуже важлива, це те, що Україна робить цей круг, ще, можливо, буде візит або в рамках цього візиту, або вже далі буде окремий візит до Брюсселя. Брюссель теж сьогодні подавав сигнали, що вони чекають Зеленського і готують виступ. І якраз таки супервідносини з Урсулою фон дер Ляйн і Шарль Мішелем демонструють, що Україна рухається в Європейський Союз. І саме там, в Європейському Союзі, Зеленському треба буде доставити всі крапки над «і», над «ї» і над іншими буквами, де ці крапки можливі щодо вступу нас в ЄС. І це якраз таки буде робитися на їхній території. Це надзвичайно важливо робити саме там. Тому, підводячи підсумок, візит в Британію супер, ми дійсно закріпилися. В Парижі можуть бути ризики. Знову ж таки, це аналіз, і ми бачимо те, про що не говорять політики чи преса, але ми повинні це знати. Ну і третє, Брюссель – це теж буде дуже торжественний такий великий візит. Ну от якщо він відбудеться або зараз, або пізніше, тим не менше він все рівно відбудеться. Тим часом росіяни тривога по Києву, тривога по інших областях, лютують, штурмують. І тут до вас питання. Як ви думаєте, і напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, які зараз емоції на болотах, які емоції вирують в Кремлі та їхніх бункерах? Пишіть в коментарях, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Канал росте, ми почали з нуля, у нас сьогодні 75 тисяч. Давайте доростемо до сотні і потім буде ще кілька цікавих форматів. Друзі, бережіть себе, бережіть родини і виграємо!